Президент переконав парламент внести історичні зміни у Конституцію і закріпити в основному законі курс на вступ до НАТО і Євросоюзу. Попри спроби опозиції зірвати голосування, депутати все ж подолали бар'єр у 300 голосів і віддали за зміни 311 «за». Петро Порошенко заявив, переконаний, що Україна стане членом обох альянсів, і це означатиме підвищення рівня життя кожного українця і посилення обороноздатності країни. При цьому, за словами президента, Україна теж йде в Європу не з порожніми руками, адже саме українська армія нині успішно захищає усю європейську цивілізацію від російської агресії. Глибоко переконаний, що будь ми членом альянсу, Росія ніколи б не наважилася анексувати Крим. Ніколи б не наважилося вдертися на Донбас. І зауважу нарешті, що агресію проти України Кремль розв'язав саме тоді, коли режим Януковича проголосив нашу позаблоковість.